Вітаю глядачів, сьогодні подивимо ось таку модельку автобуса LAS695N, виробник радянський автобус. Ось в такій коробочці запакована. Ось тут різні написи. Багато історії я розказувати про цю модель не буду. У мене вже були відео про 695-ті лази старого взірця. Це все ж таки той самий 695-й. Тільки вже новіша модифікація N. Вона випускалася з 73-го року, а серійно з 76-го, здається. Ця модифікація отримала нову передню панель кузова з більш високим склом лобовим. Ось така моделька. Цікава. Моделька з номерами вже. Є напис «Орлятко». Я собі так думаю, я її, можливо, якось буду мати час, стру цей напис. Він мене трохи не влаштовує. Але в основному автобус гарний. Дуже гарний. Всі світлоприлади, окремі детальки. І повороти, і габарити. Ось гарненький такий автобус. Салон розфарбований. Ручки на дверці водія, окремі детальки. Ось єдине, що мені не сподобалось, це ось тут видно на прикладі задніх дверей. Вони з середини зовсім ніяк не розфарбовані. Просто єдина біла пластмаска з віконцями і все. Могли би хоча б якісь чорні лінії намалювати, щоб двері розділити гармошку. Тут така як стоїть суцільна одна. Сидіння коричневі. Ось видно ті всі ручки триматися. Гарно зроблений автобус. Прилади також профарбовані на панелі. Не знаю, так можливо краще видно. Ось місце водія. Імітація дзеркал, гарні та фольга наклеєна. Гарно видно. Щітки лобового скла тоненькі, акуратненькі такі. Гарні. І написи вхід-вихід. І автобуси в нас колись їздили, я пам'ятаю. Ось міський автобус. Гума досить непогано зроблена, візерунок, номер шини є, розмір. Ось написаний. Знизинки досить простенькі, імітація двигуна. Тут запасне колесо є ще одне. Ось такий гарненький автобус. Подобаються мені лази. Гарні. Якщо буде ще колись можливість, ще собі якусь іншу модифікацію куплю. Ось.
Такий вгорі на даху люки є. Гарненький автобус. Дякую за увагу. До зустрічі.